Доброго ранку, Україна. Доброго ранку. Доброго ранку. Друзі, на календарі 8 грудня. Хочу всіх заспокоїти. Щодо вчорашньої істерії із містом Соледар, з Бахмутом, ці альпсошники, які розганяли інформацію, що все пропало, все захватили, нікого не слухайте. Ці міста знаходяться під контролем Збройних сил. Телеграм-канали, там, блогери, їхні там інформаційні ресурси намагаються внести розлад в наші вишикувані ряди, але то байдуже. Просто трапилось так, що в Соледарі немає козаків, які висвітлюють події, то інформаційний продал. Туди поїхав Юра Бутусов, все поставив на свої місця. Друзі, вчора тварюки запасли позицію. Нашу. Міна прилетіла десь 3 метри, пошкодила нашу чуть-чуть зброю, але ми за ніч її відремонтували і вже знову зранку працюємо. Друзі, якщо коротко, ця істерія із наступом на Бахмут, це прибуло поповнення із числа там раніше служивших в цих десантних всяких їхніх чмошних алковійськах. Ну, коротше, оця вся, блядь, братія. І вони не пугані ідіоти, їм сказали, що все, тут уже Бахмуту капець, лезьте. І вони, коротше, оце 4 дні лізли. Ну, їх тут таку гору наваляли, що я думаю, зараз уже скоро буде там витрезвітель по полях навколо Бахмута. Так що, друзі, за Бахмут не хвилюйтеся, це без деталей. Так, по-бистрому. Брат Фокс, скажи пару слов. Що, у нас все добре, ми працюємо, як завжди, знаходимося на своїх позиціях. У нас все добре. Зокрема, погода на вулиці мінус 16, руки трошки примерзають, але ми тримаємося, і все буде добре. Дякую, брат. Брат Тарантино. Скажу так, хоч і на дворі дуже холодно, але ми все одно позиції не здаємо, все одно виходимо на чергування, все одно отрабатуємо по ворожим військам. І якщо вони думають, що там ми не будемо в цей час працювати, то вони помиляються. Ми будемо ще краще працювати, блін, незважаючи на погодні умови. Тому та сторона за перебриком тримайте, блін, подарунки. Нічого не буде так. Що друзі, ми не будемо працювати. Ще трошки почекаємо, коли наповну запрацює ленд-ліз із тяжким, із бронетехнікою. Ми потримаємо, скільки потрібно. Є наказ, і всі війська, які знаходяться тут, на Донеччині, на Луганщині, розуміють чітко, що вони роблять. Як би там тяжко чи не тяжко було, все буде, наказ головнокомандуючого буде виконаний. Але коли заїде ленд-ліз, хай чекають. Чекайте на гарні новини, все буде Україна. І не хвилюйтеся, не вірте всяким дебілам з офісом, політичним експертам, які ніколи в українській армії не служили. Менше лазьте по тим помийкам всяким інформаційним. Є першоджерела, є головне управління розвідки, є генеральний штаб. Тільки на їхні зведення орієнтуємося. То, що там Курська, Білгородська область, состави із чмобіками ганяють у Бульбастан туди-назад, і все, вже наступлення з трьох сторон, з п'яти сторон, вже наступали. Всі готові до того, звідки вони будуть наступати. Хай наступають. Подивимося, чим на цей раз закінчиться. Вірте Збройним силам, вірте в Україну. Слава нації! Смерть ворогам!